Хвилинку. Мед, відчини! День, хвилинку. О, Боже. Мед! Нащо ти це зробив? Пробач, це легко виправити. У мене у машині викрутка є. Я хочу стати стендап-коміком. А жартувати вмієш? Страшнувато тут стояти. Мій друг теж хотів стати коміком, але він для клива курча. Дейн наш найкращий друг. Вперед, Дейн! Мені страшно до чортиків. Здавалося, що це вони одружені, а я просто спостерігачка. Привіт, чувак, це Мед. Хотів спитати, як ти? Привіт, товстуне хрюкало. Мамо! Привіт, зайчик. Привіт, хрюкало. Привіт. Як ти? Втомлена. Дякую, що прийшов. Як інакше. Ми можемо поговорити. Все буде дуже важко. Ніколь буде поводитися так, як ніколи не поводився. Ти не повинен бути сам. Я переїду і допоможу тобі це пережити. Я буду радий. Як довго ти там пробудеш? Думаю, кілька тижнів, поки Мед не стане на ноги. Зазвичай я готую сніданок і вечерю. Я допоможу тобі. До речі, можеш звати мене бабуся Дейн. Добре. Моллі, перепрошую. Я зватиму тебе бабуня. Дякую. Хочу скласти список. Я напишу дівчаткам листи для кожного етапу в їхньому житті. Hey. Хоче блакитне волосся. Що там відбувається? Зовсім нічого. Вона б дуже хотіла стати королевою на святі Мардіка. Ще я хочу заспівати з Кеті Перрі. Ну, це взагалі нереально. Невже? Ти зник на 3 місяці. Я думала, це на кілька тижнів. Що змінилося? Я зрозумів, що людина сама з цим не впорається. Я ж іще жива, так, Мед, не хочу. Тобі не треба хочу. Приймати ліки. Не чіпай мене! Гей, ти засмучена не через моє спізнення. Що сталося з мамою? А через те, що мама хвора. Чому ти злися на тата? Оу! Ти зламала мені ребро. Бачу усмішку. Люди більше не дивляться на мене під час розмови. Ти найгарніша у світі жінка. І завжди такою будеш. Тобі не обов'язково тут бути. Ніколь моя найкраща подруга. Я радий, що поряд.